темна пішла, передня. Задні дверки чорні, чисті, задні чисті. Ми це панель горіть. Я думаю, навіть там захована. Так. Добре, що так. Січня, близько 17 години 30 хвилин на пункт зв'язку оперативно-координаційного центру поступило повідомлення про пожежу автомобіля по вулиці Прибузька, 34. На пожежу було направлено два відділення першої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить легковий автомобіль марки Toyota. Успішними діями рятувальників в дану пожежу було ліквідовано.